Власть должна компенсировать ущерб из-за задержек с выплатой пенсии. Об этом заявил нардеп Сергей Каплин. Он внес на рассмотрение парламента проект постановления, который предусматривает возмещение расходов на покупку лекарств, процентной ставки за невовремя погашенные кредиты и коммунальные услуги. Если документ утвердят, то первые компенсации пенсионерам Кабмин обязан будет выплатить в течение месяца. Мы написали і зареєстрували вже і подали до Верховної Ради України законопроект, який передбачає штрафні санкції до держави, якщо невчасно сплачується пенсія. Підіть, спробуйте, візьміть кредит і не заплатіть тиждень, два, три або місяць. Вас обкладуть неймовірними процентами. Так само повинно бути і по відношенню до держави. Не платить пенсії, плати відсотки. Не заплатили за два тижні, затримали. Будь ласка, ще одну пенсію додатково. І ми повинні захистити простих людей у цій частині.